Вітаю вас. Перший міський продовжує свій ефір для вас. І мене звати Руслан Дроздов. Зараз будемо говорити найближчі 22 хвилини про важливе. Як кожен з нас може допомогти, а може і врятувати життя тим людям, які потребують нашої крові. І сьогодні в нашій студії гості Олена Жабановська, завідуюча відділенням трансфузіології, та Альона Вільмошка, речниця міського департаменту охорони здоров'я, координатор проєкту «Донор Одеса». Вітаю вас, дівчата. Добре. Дякую, що знайшли час. Я розумію, що зараз час знайти дуже тяжко, що лікарям, що чиновникам. Але все ж таки хочеться поговорити про те, як дійсно кожен з нас, навіть той чоловік або та жінка, яка не може вийти на фронт, не може працювати, бо зараз роботи нема, все одно вона може допомогти. Допомогти людям, які потребують крові. Це було завжди. А з першого дня війни ми розуміємо, що кров завжди потрібна. Тож, давайте почнемо з того, що все-таки нагадаємо. Нагадаємо людям, чим корисно здавати кров. Бо тих людей, які регулярно здають кров, вони кажуть: «О, я себе відчуваю дуже добре». Ти думаєш, як це так? В нього випили всю кров, а він відчуває себе добре. Чи можна дуже часто здавати кров? Кому можна здавати кров? І чим це допомагає організму людини? Ну, на самом деле, это правда. Люди, да, которые сдают регулярно кровь, они действительно себя чувствуют очень хорошо. В плане временных промежутков часто тоже нельзя сдавать кровь. Есть ограничения по сдаче. Если человек сдал кровь, должно пройти хотя бы 2 месяца минимум. Для того, то есть 60 дней. Да. Для того, чтобы человек восполнил, опять же, то, что он отдал. Ну и плюс не сделал себе вред. В чем же преимущество сдачи крови? Первое – это то, что омолаживается организм. Человек отдает свои клетки, взамен у него начинают вырабатываться новые молодые клетки, что очень полезно. Омолаживается кожа, омолаживается полностью весь организм. Это первое. Второе – конечно же, это профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Если, например, человек страдает гипертонией, то есть высоким давлением, это тоже очень хорошо, потому что сама кроведача, она все равно понижает давление. И если человек действительно с этой проблемой к нам приходит, он уже регулярно начинает ходить, потому что действительно цифры давления у него нормализуются. То есть он відчуває, что ему стало краще. Да, да, приходит в норму. Супер. Да. Ну и, конечно же, немаловажно, это сама мысль о том, что ты все равно кому-то помог. Да. Минимум 2 людям, которые нуждаются в переливании. К сожалению, сейчас, в наше время, это очень важно сейчас, которое, да, военное время. Также никто не отменял, никуда не ушли онкологические заболевания, проблема кроветворения, да, анемии. Это все, оно осталось, есть, и оно никуда не делось. И люди как страдали этим всем, так они и продолжают страдать, несмотря на этот период. Скажи, будь ласка, а кто может сдавать кровь? Вот будь-яка людина, або ты все ж таки повинен розуміти, що в тебе які там хвороби, чи можеш ти здавати, чи не можеш? Конечно, есть свои ограничения, есть ряд противопоказаний, есть абсолютные и есть относительные противопоказания. Абсолютные противопоказания – это люди, естественно, которые когда-либо болели или болеют гепатитами Б, С. Люди, которые перенесли сифилис, даже если это и было 30 лет назад, человек все равно, к сожалению, не может являться, стать донором. Да. Люди с ВИЧ-статусом, да, или с СПИД – это тоже прямое противопоказание. Есть еще общие противопоказания в плане здоровья. Это серьезные хронические заболевания, например, такие как сахарный диабет, псориаз, эпилепсия. Потому что, объясню почему, каждая кроведача – это стресс для организма. И она обостряет, кроведача, любые процессы. И неизвестно, как может человек отреагировать как бы на эту кроведачу. И проверять судьбу, честно, неохота. И себе стресс сделать, медперсоналу стресс тоже. Понятно, мы это видим, все равно не так часто, но мы это видим. И некоторые люди могут скрывать, не сказать, а потом уже, когда становится плохо, они, естественно, признаются о том, что у них есть какие-то... Мы же не на допросе, мы не можем их посадить перед собой и допрашивать.
спрашиваете, на это просто не хватает времени. Также в чем плюс кроведачи? Если, например, человек, да, не дай бог, попадет в аварию, регулярный донор, который сдает кровь, у него снижается риск геморрагического шока и кровотечений острых, потому что все равно каждые 2 месяца, если человек сдает кровь, у него уже организм адаптируется к этому состоянию, он понимает, что у него забирают регулярно кровь, и он уже не так остро будет на это все реагировать. Также есть ряд относительных противопоказаний. Это не значит, что человек не может быть донором вообще, как вот при абсолютных противопоказаниях. Просто надо выждать какой-то временной промежуток. Например, татуировки, сделанные в течение полугода, должен быть отвод с момента именно произведения этой татуировки. Да, потому что все равно, опять же, мы сейчас в цивилизованном мире все пользуются стерильными одноразовыми предметами. Да, да. Но все равно риск заражения, он остается, он никуда не уходит. Также прием гормональных препаратов. Люди, да, там девушки зачастую могут пить противозачаточные препараты. Тоже есть ограничения в виде временного промежутка 48 часов. Если врач разрешает отменить этот препарат на 48 часов, человек приходит к нам, сдает кровь и может сразу же после кроведачи выпить эту таблетку и чувствовать себя абсолютно великолепно. Критические дни у девушек тоже должно пройти 5 дней с момента окончания, потому что женщины и так как бы каждый месяц отдают свою кровь, и если они еще придут и сразу же сдадут кровь, это может нехорошо отобразиться на их самочувствии. Сейчас мы уже коронавирус, можно сказать, победили. Практически, так. Если человек, не дай бог, переболел коронавирусом, должен пройти месяц с момента его выздоровления. Точно так же прививочки любые профилактические. Если абсолютно все хорошо, не было никаких побочных явлений, то через день уже можно спокойно приходить и сдавать кровь. Также прием антибактериальных препаратов и противовирусных препаратов тоже есть свое ограничение в течение 2 недель с момента приема последней таблетки. Как бы, нету такой вот прям серьезной критики в плане этого, это все можно подрегулировать. Тобто перед тим, як йти, треба прозуміти, обязательно... в якому ти стані, чи приймаєш ти, чи не приймаєш ти ліки, чи можеш ти піти. Якщо є якісь сумніви, можна позвонити своєму сімейному лікарю, дізнатися, чи можу я піти здати свою кров, бо я хочу допомогти, бо в мене є таке бажання, і піти це зробити. Да. Я розумію, що там у перші дні спочатку війни величезні черги пішли, всі одесити побігли здавати кров. І журналісти наші поїхали у ці центри, і там навіть казали: люди, ідіть додому, вже вас багато, в нас нема вільних ліжок, нема техніки. І дуже багато крові. Як зараз? Чи зараз вистачає? Чи треба зараз бігти всім, хто хоче, хто може здавати кров? Чи все ж таки все нормально? І є якийсь перелік тих людей, які там напоготові здати, їх телефонують їм і вони приходять. Як це відбувається, скажіть, будь ласка? Пані Альона, пані Олена, хто з вас знає про це, розказуйте. В первые дни войны, когда это все началось, действительно, были колоссальные очереди, просто люди поделились на такие 2 части, кто-то разворачивался и уезжал, а кто-то бежал просто сдавать кровь. Всех набирали, всех максимально старались взять, потому что непредвиденное такое обстоятельство, никто не знал, что будет завтра. Поэтому набирали всех, и люди стояли, и выдержанно это все терпели. Когда доходила очередь, они с чувством выполненного долга уходили от нас, и мы были им очень благодарны за это все. Даже были такие люди, которые там, по возрастным ограничениям человек имеет право стать донором с 18 до 60 лет, но сейчас уже можно на усмотрение врача до 65. Приходили люди, которым и за 70 хотели настолько помочь, но мы им уже просто объясняли то, что пусть они уже думают о себе в первую очередь, а там другие уже подумают. Кому думать, да. 4 дня просто вот эти очереди у нас были колоссальные, и мы жили там в отделении, и это ж не просто набрал и все, ее надо и
переработать кровь, и зарегистрировать, и все это сделать. Mm-hmm. Потом уже после всего, конечно, когда это все пошло на спад в плане донорства, мы уже просто людей начали, сначала записывали в блокнотик. Mm-hmm. Говорили, что спрашивали группу резус, если будет надобность, будем звонить, mm-hmm. вызывать. Потом, благодаря вот Алене, был создан телеграм-канал. Вот Алена расскажет о нем более подробно, потому что она сейчас им занимается. Да, будь ласка, пані Алена. Ну, по-перше, я хочу сказати величезне спасибі усім людям, які там від 24 лютого до цього часу здавали кров. Ви просто наші герої, ви великі молодці. Завдяки одеситам жодного дня в медзакладах Одеси не було ситуації, коли виникає дефіцит якоїсь групи крові. Угу. Ну, ви розумієте, що це таке, і лікарі підтвердять, коли людина, наприклад, надходить там вночі, і терміново потрібна кров якоїсь групи, а її немає. Да. І ви розумієте, якщо це ваша близька людина, ваш друг, там, ваш родич, ви просто ставите там на вухо всю Одесу і шукаєте цю групу. А ми вирішили відійти від цієї ситуації, тому що кров потрібна завжди кожен день, але ось лікарі підтвердять, що кров має термін зберігання. Ну, звісно, тобто так. Ми не можемо сьогодні там набрати там 100, 200, 300 людей, тому що там через деякий час, якщо ну, не виникне потреба у крові саме цієї групи, цю кров просто доведеться утилізувати та викинути. Угу, угу. Тому наша задача, щоб ані краплина крові не пропала задарма. Тому кров повинна здаватися кожен день, системно. Ми створили у перші дні війни, ми створили електронний реєстр, де люди всі, які хотіли і бажали бути донорами, вони залишали свій контакт та свою групу та резус-фактор. Наразі в цій базі вже біля 4000 людей. Ми передали ці дані лікарям нашим, і вони бачать, в нас є міський банк крові, він, ну, у нас от 4 групи крові та 2 резус-фактори, тобто так 8 таких кластерів. Да. І ми бачимо, що лікарі бачать, якщо починає от кров якоїсь групи та резуса закінчуватися, вони просто з бази можуть викликати людей, які мають саме цю кров, і вони приїжджають з комфортом для себе. Я хочу сказати, що міська станція переливання крові, вона декілька років тому створена, у 19-му році, вона дуже сучасна, там комфортні умови для донорів, там вони приходять на таких гарних сучасних кріслах, у гарній обстановці. Відпочивають. Відпочивають. Них навіть є після того, як ви здали кров, там є кімната відпочинку. Вам супер. Там налють там сік, дадуть там печиво, там комфортні диванчики. Тобто все ми повинні зробити для того, щоб ці люди, які ось такі в нас благородні, ентузіасти, щоб максимально забезпечити для них комфорт. Супер. Вони не повинні стояти у чергах, хоча да. вони і були готові. Ми повинні зробити так, щоб вони приїхали за записом, зайшли на свій час, здали кров, та там через там, 20-30 хвилин вже були вільні і займалися своїми іншими справами. Це дуже зручно, бо я пам'ятаю, колись я здавав кров ще у ті часи. І ну, те, що я побачив перший раз, я після того ну, не хотів більше здавати кров. А потім я прийшов от оцю нову споруду, де дуже все красиво, де дівчата молоді ходять, такі дуже красиві медсестри, де все працює, де нема ніякої проблеми, до якої хочеться придертися і сказати, я більше не прийду, хочеться прийти і здавати кров, бо ти розумієш, що це ані боляче, це приємно, це класні люди поруч з тобою. Тобі ще й там налють щось трошечки, якогось соку. Відпочив, пішов собі додому, з благою ціллю прийшов, з благою ціллю пішов. Я розумію, що ота кількість людей, яка прийшла, вона все ж таки заслуговує і подяки величезні. І вона заслужила стати одним з тих людей, які створили навіть так звану колаж донорів. Ви зробили це заради того, щоб подякувати всім людям, щоб залишити таку невеличку хоча б історію для тих людей, хто буде дивитися на все це потім. Як все це сталося?
Це така дуже цікава історія. Ось ви сказали гарну річ, що вам приємно бути серед класних людей. Наші донори, вони такі також дуже класні. Це все люди з такими палаючими очима. А причому, знаєте, ось донори – це не якась така от відокремлена там когорта людей, якісь такі герої, які десь там стоять на п'єдесталі. Мета нашого фотопроєкту була показати перше всього, що донори – це дуже різні люди з різних соціальних там страт, з різних там фахів, різних професій, різного віку. Тому ми вирішили ось цих людей, які були донорами. Та завдяки цьому проєкту до нас підключилися ще дуже відомі в місті Одесити, які ще ніколи не здавали кров, але завдяки цьому проєкту вони долучилися до донорства. А нам допоміг дуже відомий одеський фотограф Борис Бухман. Ага. В нього дуже гарні світлини, і він взявся нам відзняти. Знаєте, ми от хотіли показати той позитив, який дає донорство і цим людям, яким ми даруємо от це життя фактично. Uh-huh. І самим донорам, як відчувати свою таку причасність до такої гарної справи. Тому в нас 14 червня на Всесвітній день донора у арт-галереї у Одеському міському саду, у літньому театрі, буде відкрита фотовиставка. Ми там покажемо обличчя донорів. Ви побачите там людей, яких ви дуже добре знаєте з інших боків, але причому про когось з них ви нам, наприклад, мабуть, не знали, що це є донор крові. Ну, про це люди не дуже часто розказують, бо це така якась річ. Ну, зробив і зробив, про це не треба кричати. Ну, це добра річ, яку зробив тихесеньку собі. А ви знаєте, з іншого боку, в нас є такі лідери, так звані лідери суспільних думок, за якими люди йдуть, вони їм якось там подражаються. Ну, в мене є така мета, щоб донорство, воно було таке класне і модне. І знаєте, мабуть, навіть трошки таке престижне, але краще, ніж останній айфон, мабуть. Абсолютно так. Щоб це було те, чим люди хизувалися, я не знаю, чому добрі справи повинні кудись там, знаєте, прятати, тому що ці люди молодці, і може там хтось там піде на цю виставку і побачить когось, кого він знає, хто для нього є авторитетом, або, мабуть, там такої ж людини, як він сам, такого ж, я не знаю, такого ж лікаря, такого ж там водія, там, не знаю, менеджера, там, кого завгодно. Від топ-менеджера до там якоїсь там професії, там, не знаю, кур'єра, всі професії, вони гарні і потрібні, студенти, чи навпаки літня людина. Чиновники. Чиновники, я зроблю такий спойлер, я як речниця Департаменту охорони здоров'я не можу не сказати, що наш керівник, пан Левон Нікогасян, він є постійним донором. У нас ще не пройшло півроку, ще йде й шостий місяць, а він вже два рази здавав кров. Ну, слухайте, Борис Бухман, фотограф, який... Він також донор. Він теж донор. Він також донор, він має навіть статус почесний донор. Да. Тобто це така дуже, це повинна дуже бути масова історія, і того, що нам потрібно, щоб ці люди здавали кров донори постійно, мабуть, кожна людина для себе може, яка не має там абсолютних протипоказань, вона може раз на рік вибрати для себе зручний день, записатися, завдяки нашій зручній системі на цю дату, прийти і один раз на рік здати кров. І нам таких людей скільки потрібно на рік? Чотири, мабуть, десь тисячі. Да. Одеса, що таке для Одеси мільйонника? Для мільйонного міста людей? Одеса, так, 4 тисячі людей. Да. І ми будемо забезпечені. І ми всі будемо люди, забезпечені, і ми будемо знати, знаєте, ще така важлива річ, що здаючи кров, це завжди для когось. Дуже добре працює, коли є там фото, це така дитинка, яка там терміново потребує крові, це там вагітня жінка, там втратила якась крововтрата. Але ми повинні розуміти для себе, ті, хто здають кров, що це потенційно, зараз така ситуація в нас дуже непроста. Абсолютно. В нас є житлові будинки, в які прилетіли там ворожі ракети. І вчора там був будинок, а сьогодні там зяє дірка така. І ми повинні розуміти, що особливо в цей важкий час ця кров, яку здає донор, вона може бути для кого завгодно. Для твого друга, для твого знайомого, для твого колеги, для твого там родича, може навіть колись і для тебе. Ця крапля крові може врятувати Україну.
Звичайно. Саме так. Це, знаєте, це також, от ви казали, що може зробити людина, яка не на фронті, яка там не тримає гвинтівку, але залишилася тут і хоче щось зробити. В нас зараз дуже великий в Одесі такий дуже потужний волонтерський рух. Там плетуть маскувальні сітки, там годують там переселенців, допомагають, збирають речі. Донорство – це також частина спротиву агресії Російської Федерації. Це та частина, яку ми можемо дати нашим захисникам від себе, від серця до серця. І ось кожна краплинка, ну це може так пафосно звучить, але вона наближає перемогу України. Ви знаєте, я з початку війни працюю кожного дня на телеканалі і кожного дня спілкуюся з людьми і вистроїв таку для себе лінію, що я шукаю людей, які на своєму фронті зборонять нашу Україну. Я вже спілкувався з культурним фронтом, з волонтерським фронтом, з автофронтом, з журналістським. І тут є ще й донорський фронт. Люди, які ось таким чином захищають нашу Україну. Вони не йдуть на фронт, вони не йдуть на заводи, вони прийшли з дома, здали кров і пішли. Ця кров рятує нашу Україну. І мені здається, що таке 4 тисячі людей? Там для нашого мільйонного міста це нічого. А зараз, коли ще й приїхали до нас переселенці тимчасові, вони теж можуть приєднатися, вони теж можуть прийти, долучитися і знати, що ця кров може врятувати хоча б одне життя, хоча б одної людини. Навіть ти її можеш не знати, цю людину. І ніколи не впізнаєш її, ніколи там не поздоровуєшся, але ти повинен знати, що ця кров може допомогти комусь. Тому, одесити, не зволікайте. Ну і, ви ж знаєте, одесити завжди шукають, ну, а що мені з цього буде? Вам буде приємно. Кожа буде нормальна, кров буде нормальна, самопочуття буде нормальне, зустрінете там знайомих обов'язково. А 14 червня можна прийти у міський сад і ще й подивитися на тих людей з посмішкою, які фотографувалися, бо там нема ні одного засмученої людини. Це правда. Ну, знаєте, як всі, ой, кров здавати це боляче, я не люблю уколи, а я потім буду такий білесенький, мама буде казати, що з тобою з обличчям, що ти не поїв, ну і так далі. Все гаразд. Я бачив такі. Как себя настроишь, да, так оно и будет. Абсолютно. Если человек первоначально придет, будет бояться, то зачастую так это и произойдет. Главное прийти с хорошим, да, настроением, с положительными эмоциями, и все будет хорошо. Я дякую вам за те, що робите, за всі ці дні війни. Я дякую те, що ви бороните нашу Одесу на своєму фронті. І приходьте до нас ще, і зустрінемось 14-го у міському саду на відкритті цієї фотовиставки. Донори, приходьте. Не донори теж, приходьте і станьте донорами. Ну, саме так. Тож дякую вам, дівчата, спасибо, за те, що були з нами. І нагадаю, що сьогодні в нашій студії були Олена Жабановська, завідуюча відділенням трансфузіології, та Олен Вільмошко, речниця міського департаменту охорони здоров'я, координатор проєкту «Донор Одеса». Ми всім нам бажаємо здоров'я, всім бажаємо українцям мирного життя та мирного неба. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.